Доброго ранку всім, хто починає цей чудовий день у компанії «Ранку по-київськи» на каналі Європейської столиці. У переважної більшості людей слово «лялька» асоціюється виключно із дитячою забавкою. І часто вони забувають про те, що такі іграшки бувають зовсім не дитячими, часом не надто привабливими, а часом занадто дорогими, аби віддати їх на поталу маленьким шибеникам. Останні ж стають справжньою знахідкою для колекціонерів, які не шкодують грошей на чергову новинку. Отже, про те, яка вона колекційна лялька, як триває робота з її народження, про все це запитаємо уже за мить у мистецтвознавця Анастасії Кацан. Анастасія, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Анастасія. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякуємо, що принесли з собою так багато різноманітних ляльок. Речей, про все це будемо говорити дещо згодом. А поки хотілося б запитати, у зв'язку з чим пов'язана така популярність останнім часом колекційної ляльки в Україні? Адже там років 10, так можна сказати, вона на піку перебуває своєї популярності. Чому так трапилося? Ну, не знаю, наверное, все мы родом из детства, и куклы с самого детства окружают многих из нас, поэтому некоторые, вырастая, не перестают играть в куклы, и так или иначе, кукла всегда остается с нами. Якщо говорити ось за те, як за цей час змінилася дійсно ось така колекційна лялька щодо матеріалів, форм, того самого вбрання, виразу обличчя, яких метаморфоз вона зазнала і яка нині ось найпопулярніша, яка в тренді? Ну, на самом деле, 10 лет назад вообще в Украине такого понятия, как авторская кукла, фактически не было. За эти 10 лет появилось очень много новых, хороших художников. И на сегодняшний день авторская кукла действительно, как вы сказали, на пике своей популярности. Что касается материалов, то материалы есть новые, современные. Это полимерные пластики. Но всегда в тренде фарфор. Вот я принесла работу из фарфора. Он очень трудоемкий, потому что нужно сначала сделать форму, потом его нужно же обжечь, для этого нужно выдержать технологию, иметь печь. Вот, поэтому фарфоровая кукла, ну, она ценна еще и тем, что она очень долго может сохраняться. Вот, кукла из бумаги, из ткани долго сохраняться не может, ну сколько, 50 до 100 лет. Зрозуміло, дивіться, ось ви сказали, що років приблизно 10 тому до нас прийшла ця мода. А звідки ця мода прийшла? Які країни і навіть, можливо, сьогодні вважаються законодавцями моди в лялькарській справі, якщо можна так сказати? Ну, наверное, так нельзя говорить, но в каждой стране своя тенденция относительно кукол. В Германии очень красивые, прекрасные антикварные куклы. Во Франции тоже очень красивые антикварные фарфоровые куклы. Они там периодически друг у друга подсматривали, чтобы сделать все лучше и лучше. Ну, наверное, французы тут, конечно, держат лидерство. У итальянцев прекрасные куклы из шерсти. Если брать Чехию, Венгрию, то у них распространены марионетки. А в Северной Европе это же эльфы, гномы, тролли. Вот. У нас совсем другая традиция. Наши традиционные куклы – это мотанки, это бережные куклы. Но вот на сегодняшний день мы вышли уже тоже на очень хороший уровень, именно авторская и коллекционная кукла. Наскільки українська авторська колекційна лялька користується популярністю в Європі? І наскільки ось вона може скласти конкуренцію ті самі французькі або італійські? Безусловно, может, потому что в нашей стране очень много хороших, талантливых, профессиональных художников, которые держат очень высокий уровень. Ну, дивіться, ляльку робити можна робити і на замовлення, а можна робити і стартом з власної уяви. По-перше, як простіше і як часто замовляють ляльку? Больше всего, конечно, заказывают портретную куклу, потому что очень хочется порадовать. Портретную, то есть приносят вам светлину и говорят, я хочу, чтобы сделали ляльку, как моя дружина, або как моя матуся, або как мой сын. Да, как мой друг. И этот друг мой, например, занимался в молодости разведением тюльпанов, а сегодня он купил себе телескоп, а еще он очень любит фазанов. Поэтому, чтобы вот это все присутствовало непременно в этой кукле. А, власне, щодо виразу обличчя, ну, это, напевно, мені так здається, що це найскладніший момент, коли дійсно ми бачимо ось емоційний стан цієї ляльки і ми надаємо цей стан. Як до цього процесу підходити? З якими почуттями, відчуттями ось майстер має ставати саме за цей процес? Ну, конечно, хочется, чтобы большинство мастеров наделяли куклу позитивными эмоциями. Ведь приобретая куклу или создавая куклу и внося ее в дом, вот вы же каждый день будете на нее смотреть, она же сидит у вас на полочке. Хочется, чтобы, идя мимо нее, улыбнулся ей, она тебе, и день уже стал хорошим.
Ну, власне, з огляду на те, що ви сказали, ляльки живуть власним життям. І чи можна їх назвати певною мірою мистичными створениями? Конечно, безусловно. Есть очень мистические куклы у нас в галерее, которая находится на Подоле, галерея «Авторская кукла». Есть король летучих мышей, который не может сидеть возле зеркала. Возле него зеркала всегда падают и разбиваются. Поэтому мы его уже отсадили после третьего зеркала. Ну, а, власне, ось ми заговорили за те, що часто приносять, наприклад, світлину когось з друзів, з рідних. Але, власне, якщо ось немає світлини, просто хочуть зробити ляльку. Відповідно, це ж і майстер теж вкладе в її риси обличчя певні свої емоції, свої почуття. Як, власне, створюється ось дійсно характер ляльки? Який характер надається кожній з них? Ну, ведь мы же идем от образа. Художник задумывает какой-то образ или какой-то персонаж. И в зависимости от того, хороший он будет, там, позитивный или негативный, так уже получается. А, до речи, каких персонажей важче створювати, позитивних чи негативних? Всегда проще сделать грустную куклу. Многие хотят отпустить какой-то негатив и оставить его. Сложнее сделать позитивную. Ну, власне, на продовження теми, яку вже розпочав Влад, ось не всі роблять ляльку за світлиною. Можуть прийти до вас в галерею, подивитися, який є асортимент, і обрати собі. І ось тут таке постає питання. Хто кого обере? Лялька покупця чи покупець ляльку? Якщо так, то які є критерії? Я думаю, що і так, але так як у нас в галереї в основному 99% – це добрі, світлі, позитивні кукли, то таких и выбирают, и они выбирают себе добрых, светлых людей, потому что, ну, вряд ли какой-нибудь злой, отрицательный, негативный товарищ к нам заглянет. Власне, ось за розмірами, які бувають ляльки, які максимального розміру у вас є, і які найбільш мініатюрні? Ну, максимальная, наверное, 1,20 м у нас были высокие работы. Вот. А самые маленькие, вот я принесла показать вам, это кукольная миниатюра, автор Александра Короля, единственная на сегодняшний день в Украине художница, которая делает миниатюру. Вот. Здесь в антикварной, в старинной шкатулке она создала, ну, такую комнатку, в которой есть и маленький коньячный набор рыбки, который есть, наверное, у каждой бабушки на полочке, маленький стульчик, маленький патефончик. То есть все уменьшено относительно настоящего масштаба, аккуратненько, до такого размера. Такі мініатюрні композиції досить популярні в Європі, в Україні. Наскільки вони розповсюджені? Совсем нет, и мы вот очень долго искали такого мастера, мы нашли вот одну Александру и делали ей, с ней делали персональную выставку вот в начале этого года. Окрім, ось бачимо, що обрала вона такий сюжет. Які ще сюжети бувають для таких композицій? Ну, вообще эти композиции называются румбоксы, то есть это либо кукольные домики, либо кукольные комнаты. И в этой кукольной комнате уже полностью все, что там может быть, столики, стульчики, чашечки, в чашечках чая, в чае плавает лимончик и все маленькое. Тобто все настільки деталізовано. Да. Ось ці бокси, вони бувають різні. Це, ну, наприклад, ось бачимо скринька. Що може ще слугувати за такий бокс? Це що угодно. Це може бути лампа, фонарь. Навіть у нас був старинний редикюль. Ось ця прекрасна сумка театральна. І в ній маленький театральний мір. Ну, Анастасія, дивіться, ми говоримо про те, наскільки це складна і дійсно копітка робота. А таке питання, яке, думаю, цікавить багатьох, наскільки це дорого? Ну, так как художник, в данном случае этот художник, работает для радости в жизни и от души, от сердца, то ее работа на самом деле стоит не очень дорого. Могли бы стоить дороже. Ну, а, власне, траплялося таке, що, ну, не знаю, повертали ляльку з якихось причин. Я не маю на увазі, ось у нас сьогодні, до речі, Міжнародний день захисту прав споживачів, не беремо до уваги, там якийсь чіп зламалася чи ще щось, а ось не зійшлися характерами або ще за якихось причин. Чи такого не траплялося ніколи? В моїй практиці не було. Ну, ти ж вибирає куклу, вже смотриш її в глаза. Ти її вже любиш і вже несеш її додому. Дивіться, поговорили про те, що створювати складно, про те, що це досить таки дорого матеріал. А де ж цьому навчитися? Хіба можна там зайти на YouTube-канал і подивитися, створюємо ляльку вдома? Це ж, мабуть, складно. Є якісь спеціальні курси? Чи кожен обирає собі учень майбутнього майстра і вже стежить за його роботою і працює разом? Ну, при галереї є школа кукольного майстерства, і у нас преподають ведучі художники-кукольники українські. Можна прийти і навчитися. Ну, звісно, спочатку ви смотрите роботи майстера, вибираєте того майстера, який вам підходить, і вже
прийдете к нему. Наскільки часу необхідно для того, щоб навчитися, щоб створити якусь там невеличку лялечку, там у простому вбранні, не надто коштовну? Метр 20. Ну, лялечку сантиметров 30-40 можна зробити за місяць, за 8 занять в нашій школі, від початку до кінця. Ми спочатку ліпимо голову, руки до локтя, ноги до колена, робимо розпис, парик, збираємо, і виходить у вас куколка. Як до своїх лялек ставитеся ви? І часто кажуть так, що митець створює, вкладає частинку себе, частинку душі, і будь-що там, полотно, музичний твір – це його дітище. Для вас ваші ляльки стають вашими дітьми? Звісно. Як ви потім з ними, чи не складно вам розлучатися? Завжди дуже тяжко і дуже больно, але віддаєш же в хороші руки, і вже тоді все добре, ти ж з чистою душою віддаєш. Анастасія, дякую вам дуже за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Власне, хочеться побажати, щоб у вас були лише хороші клієнти, яким би дійсно хотілося віддавати з чистим серцем і з чистими думками свої роботи. Я ж нагадаю, що із лялькаркою, із мистецтвознавцем Анастасією Кацан сьогодні говорили про мистецтво створення ляльки, де цьому навчитися і, власне, що для цього необхідно.